Доброго утра, Полтава. Володя. Доброго ранку, колеги. Доброго ранку. Доброго. Привіт, Полтава. Володя Лубнічий сьогодні з нами. І так, Володя, завтра ігра. Одразу про футбол? Сразу про футбол. Я вам об'ясню, чому. Стас мене настільки накрутив, я далекий від футболу довгий час був. І тут ти, Стас, ще мій старий друг. І от ви всі мене, я вже йду. Ну, про це ми поговоримо, тому що я там читав, що ви там збираєтесь робити на футболі. А в принципі, я хотів поговорити спочатку про погоду, тому що ти йшов сюди і думав, а раптом дощ. Що тоді робити? Значить, дощ, не буде дождя з утра, по крайній мірі, з 12 грозової обіцяють, і це прямо до вечора. Ну, на завтра на ігру не обіцяють. А взагалі, якщо дощ, ми будемо все одно стояти, і при мінус 20 будемо стояти, коли зима, і при хорошому дощику такому, з зонтиками. Тобто вам це не проблема буде? Совершенно. Супер. Я вже думав, вам треба ставити якусь таку малу архітектурну форму, яку тут. Не додумали про це? Ні, ми не хотіли. Все нормально. Має бути так. Діло в тому, що так ближче і спокійніше, і все-таки формат другий. Все-таки ми на тротуарах, а це, да, полтавські тротуарні новини, все одно ми тут на тротуарі, і все одно будемо. З зонтиком. Так. Будемо зонтики покупати, будемо. У нас вже заплановано, ми вже збираємо денежки на розкошні, огромні два зонтика, щоб камеру спасти і наших гостей спасти від дощу. Ну, все-таки теж буде, якщо холодно, щоб не було. Так що, про футбол, да? Ну, 28 сьогодні, обіцяють. І тепер футбол. Так, про футбол. Праці. Ну, до речі, от, поки ми тут готувалися, так побачив, вже багато людей в зеленій такій формі, в острі. Да. От, навіть от тут City Light стоїть такий, тільки не футбольний, а спортивний. От, мені дуже це так впало в вічі. Город становиться спортивним. Так, я поки сюди йшов, от, я, до речі, з ефіру таки прийшов. Музичний ранок закінчився, я до вас, потім далі. Так ось, таке своєрідне, побачив бігборд-шоу по дорозі, таке трапилося. Перше, внимання. Так, ну, там перше таке вішають новий бігборд, і там вітають чоловіка. З днем народження, я так зрозумів, там 50 років, там пишуть, дорогой папа, ми тебе поздравляємо, все, і я так проходжу, і тут ця частина, де папа, так тільки... Отпала, дорогой. Папа впав. Іду далі. Ще одна така поважна фірма рекламується, а мене вчора друг розповідав, як він купував у цій фірмі плитку керамічну. Ага. А там слоган такий написано, феєрична покупка. Ну, на феєри він вчора, окей. Ну, я відволікаюся постійно. Отже, футбол, Полтава знову прийде на футбол, Євро. Ну, 2016, Ліга Європи, і всі полтавці... І футболісти, звичайно, мріють про те, що Ворскла туди потрапить. Але от з такою грою, яка була до цього, це буде важко зробити. Окремо для глядачів. Глядачі готуйтеся, як Олександр Демідович. Тому що він хотів там попити пиво, поїсти чіпси і ще щось. Я йому порекомендував заздалегідь приготувати оту штукенцію, яку треба сюди класти, під п'яту точку. Тому що сидіння, в принципі, не стерильні. Раніше з газетками ходили, пам'ятаю. Ну, газетки – це в крайньому випадку, я там йому написав, в гіршому варіанті. Тому що після газетки можна залишити деякі такі речі. Лізі подушку треба брати? Обов'язково. Навіть продаються, там бізнес вже перед стадіоном, бабусі, крім того, що насіння продають, вони і продають усі всі речі такі. Так що не забудьте про це. Потім я написав, що потрібно ще. Протигаз обов'язково, тому що поруч будуть сидіти люди. Не дуже такі аромати хороші. Аж так? Ну, давно так, я на футбол не буває. А стосовно того, щоб пронести з собою туди якусь пляшку, навіть у пластикові тарі, то це, в принципі, заборонено. В стаканчиках, так, наскільки тільки в стаканчиках. Так що будете отак ходити. А кока-колу? Ну, тільки в стаканчиках можна. Пляшці не можна. Тому що ви можете її жбурнути і попасти судді в голову. А це вже карається... А були такі моменти у нас, іменно в Полтаві? Ну, у нас ледь не... У Блохіна біля шов не потрапили, пам'ятаєте? Ну, до речі, я ж постійно на трибунах, я це все бачу і дуже часто буває. Ну, люди ж то проносять. Якщо вони проносять піротехніку таку з тобою, розумієте, що там відбувається на стадіоні? А тут нельзя водичку принести з собою. Ну, це якщо побачити, не можна. Піймають же знову тих, хто... З водою сам просто з водичкою йде, а так все пройде. Чого ви ждете від ігри? Я жду перемоги, хорошої перемоги. А прогнози? Прогнози? Ну, прогнози 1-0. 1-0 все-таки наші видалі. Просто виграти. Якщо вони не виграють, то тоді їм, просто... Я понял... Так, закінчиться все це. От дехто зараз пише, що полтавці вже не вірять там у це. Ну, в принципі, футбол... Та вірять, у нас такі вірять. Болельщики. Я вам скажу... Збираються, наскільки я знаю, я не футболю... Ні, знаєш, там дуже часто бувають такі вболівальники, які приходять, які взагалі не розуміються на футболі. Просто так потусіть. Так ось, якщо буде... Якщо раптом завтра буде рахунок 1-1 в основний час, то ви не збираєтеся додому, тому що тоді буде ще додатковий час. Так що це дуже треба Ну все-таки ви надієтесь, що буде красива ігра?
Ні, гра буде некрасива. Тому що наші будуть постійно турбуватися про те, щоб не пропустити, а це буде вкрай, не можна робити цього. Ну а потім вже, коли час буде так... Підходити, вони будуть вони вже будуть намагатися забити. Але в цей час буде дуже ризиковано, тому що в цей час можна нарватися і пропустити. Так що не буде отакого футболу, а буде отакий. Вородійник. Самый интересный вот ляпы, травли, моменты во время эфиров. Таких ефірів дуже багато. От у вас недавно мій колега Андрій був, він розповідав, що вони трапляються щодня. Такі цікаві моменти. Я б окрему книгу таку б написав би, ці ляпи, які пов'язані з чим. Можна розповідати ляпи з футболу, можна з політиками. От ви любите політику, коли розповідаєте? Я її не люблю. Але про неї любите ви. Просто. Давайте про політику. Такі ляпи, які були. Дуже давайте часто про ефір. Давайте. Ну, і вони з ефіром пов'язані, звичайно. Ну, почнемо з чого. Коли деякі там депутати, кандидати, вони приходять на ефір, там вони обов'язково приходять там, ну, за 5 хвилин, за 10, за 15, ми їх там зустрічаємо, все як треба, проводимо все. Колись один депутат прийшов, дуже такий, такий красивий, жінкам подобається, такий, ну супер, депутат такий. Ми навіть знаємо, по-моєму, про кого говорять. Небольшого росту. Не будемо, ні, він такий, не той. Я розумію, що не той. Він чогось приперся за годину. Щось за годину прийшов на ефір і почав там влаштовувати біля охоронника бучу, чого його ніхто не зустрічає. І тут одна колега така, вона шаленіла від нього, вона так виходить, що трапилося, чого ви так рано все? І тут він обклав її таким верховнорадовським сленгом, що, дивлюся, дівчинка так, ну просто вона ледь не знепритомніла. Як її, це людина, яка подобалася, от такий ляп. Ще один цікавий ляп був, коли у нас... Коли оця, як назвати, передвиборча агітація, да? Ага, коли кампанія. Оці всі осередки політичних партій, вони мають там свої хвилини. Угу. І по черзі там жеребкування, все це, вони приходять там по календарю. Уявіть собі, 14 лютого, день святого цього. Валентина. Так, день кохання, день закоханих, все. Я якраз потрапив на чергування, така цікава політична партія. Тут уже 10 хвилин до ефіру, 5 хвилин до ефіру, немає. Ну, думаю, може не прийде, слава Богу. А я згідно з законом виходжу і говорю, зараз повинна була звучати агітація такого-то, такого-то, він не з'явився. Або якщо він приходить. І тут, хвилини за дві, приходить кандидат, ну, вже закохався, супер, такому не дуже адекватному, радійному, закоханому такому стилі. Ну, я його зустрічаю, а я не можу йому ж відмовити. Його час, він який там, не все, він має виступати. Нужно, в любому випадку. Потрібно. Ну, це його, так би мовити. Він ще прийшов не один, а з дівчиною, з такою симпатичною. Я говорю, це хто? Каже, ну, це моя прес-секретарша. Ну, зрозуміло, хто би ще мав бути. Він заходить, я кажу, може, не треба якось це? Ну, дивлюся, він нічого не скаже. Ні, я скажу все. І тут ми заходимо, я говорю, а зараз представник такої політичної партії, йому слово. Він, да. А я ж сижу поруч. Так він веселий прийшов. Він дуже веселий прийшов. Він так, да, він, мабуть, переплутав телебачення з радіо, тому що він хотів якось потім так жестами спілкуватися своїми виборцями, а потім зрозумів, що це не телебачення, і він мені так показує. Все, виключай. Ну, я ж дивлюся, все кажу. Це був виступ кандидата у депутати. Ну, і такі речі щодня. Колись ефіри були, пам'ятаєте, Олександр Олександрович Мороз, Наталія Вітренко, ці такі люди. Вони виступали, вони викуповували ефірний свій час рекламний погодинно, там, годинами. І тут Олександр Олександрович, пригадаю, викупив годину. Я думаю, ну, про що можна розмовляти годину? Ну, розумів, там, політика, економіка, там, всі ці програми, це... А він такий приходить, трішки поговорив, потім каже, Володя, а він перед цим видав свою збірку, він вірші пише. І він говорить, а можна я в ефірі почитаю свої вірші? То, звичайно, Олександр Олександрович, давайте. І тут він як почав, коли 45 читати свої вірші, я ж зробив вигляд, що я уважно слухаю, коли людині цікаво, коли хтось занурюється туди. Він так задумав, каже, ви такий прекрасний ефір провели, мені так сподобалося. Головне, внімати заслухати. Ще. Діти киваються. Так, що таких ефірів багато. Отдихав ви там году, кстати? На роботі. Ми відпочиваємо, самовідомо на роботі. Збираємося. А куди? Тут, в Полтаві. Полтава. Да. На стадіоні, на концерті. По поводу травлів, мені все-таки цікаво. Так же саме коментатор футбольний. От там є така знаменита фраза штанга. Пі, ні, гол. Було щось подобне. Гол, штанга. Да. Ну,
У мене таких особливих не було, у моїх колег було. Я, наприклад, там ще багато різних уже там проводив тренінгів, курсів, тобто сам вчив людей. Як не матюкатися на... Як правильно себе вести. Я, наприклад, пам'ятаю один мій колега, зараз ви його також дуже прекрасно знаєте, коли він щойно почав, він попросив, він, в принципі, не журналіст, ні, він не коментатор, він журналіст, але він попросив, він був дуже пов'язаний з футбольним клубом Ворскла, він якось попросив, каже, Вова, от ти коментуєш, а можна з тобою попробувати? Я кажу, ну, звичайно, можна. Але у нього така психотип такий, дуже такий, він меланхолік. Ну, коментатор футбольний не може бути меланхоліком, все. І тут колись я сиджу на радіо, слухаю, він коментує, уявіть собі, футбол, там такий матч, от, як Олександр чекає завтра. Але... І тут там дійсно таке відбувається, він коментує, так, наші з м'ячом, пауза така хвилина, наші підходять до воріт, ну, на русском, к воротам соперників, і тут момент, удар, і тут всі ж так, це, тут хвилина така пауза. А где же мяч? Потеряли. Так. А взагалі таких історій дуже багато було. Я можу розповідати про кожне місто, де я був, де коментував там просто. Колись ми були в Запоріжжі, Славутича арена щойно відкрилася, вулиця Лобановського, там, ну, пам'ятаєте, ці події трапилися з Валерієм Васильовичем. І коли щойно відкрилася Славутич арена, от там в мене був один із коментарів, чи не перший матч на цій Славутич арені. Ми приїжджаємо, грала в Ворскла і Запорізький Металург. Ну, а коментатор з Полтави, ну, це так випадково, це не те, що це там такі випадки трапилися. Ну, уявляєте собі, в Запоріжжі ж не знають, що я з Полтави. Просто приїхав коментатор, вони взагалі всі думають, що з Києва, хоча тоді було з Києва дуже мало, ми були всі по регіонам. Я ж заходжу, думаю, Славутич арена, новий стадіон, фешенебельна коментаторська позиція, все. Нічого такого немає. Мене заводять в кімнату прес-служби, а це одночасно і прес-служба, і музей футбольного клубу, і кімнатка, де працівники цього футбольного клубу під час перегляду футболу вечеряють, так, можна сказати. Підтримують настроєння. Підтримують собі настрій. І тут я від собі я, а за мною стіл, де відбувається оце все діло. Я в ефірі, в прямому, потім я розумію, що все чути, що відбувається. Ну, там вони менше говорили, там такі тільки були звуки. Цокання такі були. Ну, мені потім вже ж говорять, що я коментував і це все відбувалося, я ж не буду розповідати, як це. Але це ще не все. Ворскла тоді програвала і десь на останній хвилині наші забивають гол. Ну, забивають гол, я ж, ну, більше порадів в собі за Ворскла. От, але ж став гол, все. Ви бачили б їхні обличчя, вирази обличчя, тому що їхня команда пропустила на останніх хвилинах, і це ще не все. Тут матч закінчується, і тут заходить наш працівник футбольного клубу, який там, ну, у справах, йому треба було по роботі зайти, він же думав, що він. І він так сказав, о, Вовка, привіт! Тут ці люди, які вечеряли, незадоволені таким рахунком. А откуда знаєш ти Вовку? А він спокійний такий, так це ж наш полтавський, все. Вони мене потім там ледь не... Ось такі були моменти. Це треба було, якщо прямий ефір, де та камера, приблизиться ще вираження лиця. Немає сцена. Так, немає сцена. І ми такі, а, да. В Луганську взагалі було супер. Там стадіон «Авангард». Там звикли, що коментатор завжди в Києві сидить, нікуди не їздить. Я приїжджаю, майже ще зима, там початок березня. Я приїжджаю, там, здравствуйте, я коментатор, мене уйді, Шайтан Буран, коментатор там. А ти самозванець. Я там все, що тільки мог показувати, мене ніхто не це. В кінці, коли вони зрозуміли, що це дійсно коментатор, і буде працювати у прямому ефірі саме на стадіоні, вони мені зайшли якусь конуру, півполя не видно. Тобто на помацьки треба було. Ні, мені сказали, щоб я по монітору коментував, але там тоді у Т1 був канал, там такий монітор був цікавий, там 73-го року випуску, перемотаний отак тричі скотчем, він так розвалювався. Що нельзя справити скотчем, то тільки можна справити з допомогою скотчем. Так що це дуже багато таких цікавих речей. Скажіть, де фотографія є? Фотографія отут. Пройдіть прямо, там фотографія. Спасибо. Будь ласка. А, да, на Луначарського. 1000-річчя Полтави. Да, вибачте. Я вчора вияснив, капітал, оказується, написали, знаєш хто? Після всіх переименувань, до і після козаки, але з гончар. Карла Маркса була, стала козак, ну вже давненько. А Леся Гончара була Енгельсом. Тобто Карл Маркс і Енгельс. Так, з перейменуванням вулиць. Уже вивчили вулиці Полтави?
Новий. Їх багато. А в паспорті себе поставили отметку, що ви живете на другій вулиці? От, до речі, я ж це все пам'ятаю. Як там справи? Все нормально. Ви знаєте, коли я другий підхід зробив, це зайняло у мене рівно 15 хвилин. Рівно стільки, скільки я записував. Це, Саша, міняв адрес. Тобто я зайшов в п'ятницю, в 3 часа дня. Здрасте, здрасте. Можна? Да, пожалуйста. Мне дают бланк, я беру номерок. Очередь. Сажусь заполнять, я еще не заполнил уже мой номерок. Захожу, сдаю. Просто всем рекомендуем. Понедельник, вторник туда не ходить. Паспорт. Почему-то вот такое происходит. Да, в горисполкому, там, где в паспорте отметка. Справа в том, что тут может два випадки. Або перше, дійсно, що цей візит допоміг, а друге, що просто вже вас упізнали, що це ви? Ні, я думаю, ні, чесно. Ні? Довольно часто я накажу, що губого себе ордена вішу. Бессмысленно. Здесь это действительно никто на меня не реагировал. Очередь там электронная. Если б даже меня узнали, они тяжело у них было бы это все. Я проконтролировал. Действительно, все произошло очень быстро и просто. И поэтому рекомендую, если вы действительно патриоты все, извольте не только на здании у себя этикетку поменять, но и в паспорте. Справа в том, что та улица, где я, там продолжаются эти все рухи стосовно того, хто та людина, яка стала новою символом вулиці, граф фон Гарніє. Так що там дуже цікаво. Там ще можливо треба не ходити ще туди. А це у нас дуже багато вулиць, кстати, піднімають питання. Люди і так не знали, на чиїй вулиці вони жили, а зараз то тим більше просто. А хто це, чому це? Я просто черговий раз переконуюсь в якомусь такому підході у цьому. Не такому професійному, професіональному, як він має бути. Ну назвіть там, коли ви вагаєтеся в чому, що епітетів, прийдіть до нас. Дуже багато речей не вдумано, так. Що звичайно от зробили, якщо на то пішло в Америці? У них там по нумерації вулиці. Стріт, стріт, стріт. Так, да, стріт 1, стріт 2, стріт 3, стріт 4. 52, 86. Так, да, і вот все. І не буде більше ніяких спорів. Ну що, Полтава, розтягувати час не будемо. Всім любима музика, стой. Уже заказав Сісі Кетч. Я ще одне, можна? Давай. Знову про дощ і знову про радіо. О. І знову про те, що тут відбувається щодня. Колись з нами працював, у нас чоловіків на радіо дуже мало завжди, переважно жінки. Колись з нами Юра працював, десь років 10-15, колоритна така особистість, Юра Коржиков, зараз він рудницький, поважна людина у Києві. А коли ми працювали десь ще у 90-х роках, у нас було тоді мало, там 5-6 чоловік, і у нас люди робили тоді все, ну от як і ви. Режисер, автор сценарія, ведучий, там і той, і той. А ми тоді були, як і зараз, на Кириченко, тоді Люксембург, а на зараз вже європейський, тоді Фрунзе. Юра бігав, там був магазин «Інрок» за дисками, компактами. Є такий, вже нічого його. Немає вже. І у нас ефір, уявіть собі, Юра, він дуже переживав за те, що була нова музика. Він біг туди, хлопців просив, дайте мені цей диск на годину, я отак сюди-туди, і ноги в руки, і біжить на ефір, кидає його, крутить, потім назад, відносить, спасибо, пацани, я оце зробив все. Ну, звичайно, що Юрі в цей час не до новин, тому що, а Юра це і новини, і все. Юра якось забігає і сказав там, в Полтаві там 16-та година, то-то-то, а насправді була 15-та година. Наші люди, які завжди все чують, і чують тоді, коли це якраз так і виходить, а не тоді, коли треба чути, коли все гаразд. Вони ж одразу мені телефонують, що там оце Юра, там це. Я ж кажу, Юр, ти ж хоч на годинник дивився, а там такий величезний годинник у студії. А що таке, Іванович? Та оце ж кажу, 15-та година, ти сказав 16. Ой, вибач, там все те. Я вибачусь, кажу, Юр, ну давай же, будь уважний. Да-да-да. І побіг знову ж диск, прибігає. Виходить Юра в ефір. У цей час, напевно, всі вже включили. Послухайте, що ж скаже Юра? Як же він буде вибачатися? Юра виходить в ефір. Полтаві 16-та година. Ну я ж про вам. Ну я ж про це вам вже годину тому, як казав. Ну, молодець, молодець. Так що і ви. Синоптики кажуть, що дощ. Нехай буде дощ тоді, коли треба. Не заважає вам працювати. І нам працювати, і гра. Завтра ігра. Головне, щоб на ігру не Саша, було дощу. Аж пронікся футболом. А до речі, це дуже важливо, Саша, тому що всі думають, що це не пов'язано з погодою, а це дуже пов'язано. При тому, що треба грати саме так, погода може внести величезний, я про це думав сьогодні дуже багато. Якщо буде дощ, не дай Боже, грати ще щось забити набагато важче. Тому супернику буде легше. От і все. Супернику все-таки легше буде? Звичайно, тому що відстояти свої ворота за такої погоди легше, ніж туди щось пропхати. От такі тонкості. І це буває, їх дуже багато.
Так що все. Хороша погода. Дивіться завтра програму, дізнаєтесь багато чого цікавого. Володя, свою програму рекламіруй. Ні, я про вашу. Та нашу вже смотрю, свою тепер. Музичний ранок до музики. Каву вранці не п'ю, слухаю музику. Між прочим, чай зелений. Чай. Тому що і так багато енергетики, а стосовно того, що може її збільшити, це хороша музика. Я як людина 90-х, людина, яка попрацювала 10-15 років в дискоклубі «Глобус», тут поруч, привіт усім, хто пам'ятає, тоді в нас була музика стилю диско. Диско, так. Вона і зараз. Сісі Кетч, «Stranger by Nights». Можна? Это, отак, будемо шукати. З того часу. Все, удачі всім. Доброго утра. До завтра.